Вітаю вас в ефірі суботній випуск полтавських телевізійних новин. Учні полтавських шкіл, поліція та волонтери вийшли на вулиці обласного центру, щоб зафарбувати на стінах інформацію про збут наркотиків. У такий спосіб вони вирішили боротися з продажем заборонених препаратів. У цих написах міститься інформація про збут наркотиків. Ось ця полтавка каже, на них не звертає уваги. Я прохожу тут частенько, так я тут не живу, я не бачила навіть. А хоча б побачила, я не розумію, що це таке. Повідомлення на фасадах, за словами поліцейської, орієнтовані на молодь. 90% намальованих адресів, тих, значить, IP, намальовані на житлових будинках. Житлові будинки – це балкони, це під вікнами мешканців, громадян міста Полтави. Люди на це не реагують взагалі. Таких малюнків по місту з десяток, розповідає поліцейський. З'являються вони як в центрі, так і в спальних районах. Патрульні фіксують одне-два звернення від мешканців в тиждень про підозрілі написи на стінах. Зазвичай ми іноді самостійно можемо усунути даний надпис за допомогою балончиків, які є в наших автомобілях. Зазвичай люди просто проходять мимо. Правоохоронці, волонтери та школярі з початку місяця щотижня роблять спільні рейди та знищують написи. Я буду ще мати, я не хочу, щоб мені діти вживали наркотики. І хочу, щоб люди побачили, що це таке, щоб всі до цього долучилися. Тому що зараз багато байдужих людей. Я вважаю, на мою думку, що наркотики не потрібні взагалі, навіщо їх взагалі придумали. Ну, мені це цікаво, і тому я вирішила теж піти. Простежити, хто робить такі написи, майже неможливо, говорить поліцейська Аліна Кондратенко. З'являються вони вночі. За кримінальним кодексом – це дрібне хуліганство. На рішення суду, в залежності від поведінки правопорушника, то суд приймає рішення, або це буде штраф, або це буде громадський робіт. Спільні рейди громадськість та правоохоронці проводитимуть не лише в Полтаві, а й в інших районах. Юлія Кравець, Олексій Гнипа, полтавські телевізійні новини. Більш ніж на 380 тисяч гривень оштрафували в обласному центрі підприємців за неналежне оформлення трудових відносин. Полтавські фахівці Держпраці та Головне управління Державної фіскальної служби встановили, що фізичні особи використовували працю 4 найманих працівників без належного оформлення трудових відносин за цивільно-правовими договорами, які містили ознаки трудових. Такі договори були укладені або в день перевірки, або напередодні. А характер роботи, що виконували працівники, не підпадає під дію цивільно-правових відносин. Про це повідомляють на сайті Управління Держпраці в Полтавській області. Миколайчики дітям та воїнам АТО зібрали учні Миргородської середньої школи номер 5. Меншим подарунки вручать старшокласники, а на передову пакунки відвезуть волонтери. Докладніше про благодійну шкільну акцію у сюжеті наших колег з Миргорода. Ярмарку розпродажу, печиво, цукерки, зелені десерти, вареники та компот. Родина Свириденків на кухні працювали разом. Ми приготували на ярмарок пісочний пиріг з дітками, компота літом наварили і цілий день варили з ними конфети. Наше любиме блюдо – це цукерки. Цукрові льодяники, про які мовила Оксана Свириденко, готував її син Вова. Він пригощає ними однокласників. На одну чашку сахара йде 11 ложок води і одна ложка уксуса. Варимо його до состояння такого коричневого цвіту, щоб він такий тягнувся. І розливаємо пакети в формочки. Першокласниця Марія Порфілова разом з бабусею також долучилися до благодійного ярмарку. Дай Бог, щоб Україна процвітала і не було війни. Одні торгують, а представники учнівського самоврядування збирають внески у скриньку добра, говорить десятикласниця Таня Сорокіна. Ми не встановлювали певну ціну, тому що дійсно можливості у кожного різні, але це повинно йти від душі і людина кидає скільки зможе. Третьокласник Богдан дав гроші на лікування хворих дітей. Ну, я поклав гроші в скриньку для потреби для дітей, для інших. Благодійні ярмарки – традиційні заходи, в яких учні, батьки та вчителі беруть активну участь. Ми влаштовуємо схожі ярмарки досить часто в нашій школі, і всі гроші, які діти заробляють, досить часто вони віддають їх на благодійність для наших атовців, які захищають нас. Тобто це приємний спосіб і допомогти людям, і самим поласувати, і отримати оце задоволення від торгівлі, від ярмарку.
Окрім благодійних внесків, учні зібрали іграшки та книги. Їх подарують дітям з неблагополучних сімей та дітям з особливими потребами. На передову відправлять маскувальну сітку, теплі речі, вітаміни, ліки, листівки та обереги. Ми завжди відправляли 80-ту бригаду, це аеромобільна бригада, але цього разу наші волонтери будуть об'їжджати цілий круг, великий круг, і ми якби дозволяємо їм розподілити, щоб кожному по краплиночці можна було віддати кожному бійцю якусь краплиночку тепла від нашої школи. Цієї суботи волонтери повезуть миколайчики воїнам АТО. Діти ж отримують свої подарунки 19 грудня. Наталія Кондра та Євген Ошека для полтавських телевізійних новин з Миргорода. Про збільшення кількості хворих на вірусний гепатит А попереджають лікарі і епідеміологи Кременчука. У місті зареєстрували 7 випадків захворювання. Зокрема, в одній родині, крім двох дорослих, захворіла 4-річна дитина, в іншій – подружня пара. Якщо порівнювати з минулим роком, тоді за 10 місяців у місті не зареєстрували жодного випадку вірусного гепатиту А, повідомляють на сайті Кременчуцької міської ради. Нагадаємо, збудник вірусу гепатиту А знаходиться у виділеннях хворого та при недотриманні правил особистої гігієни, може потрапити на руки чи продукти, а потім до організму здорової людини. Грабіж у приватному секторі. У Полтавському районі кілька місяців поспіль викрадають металеві предмети та залізні огорожі. Жителі села Залізничне говорять, що бояться залишатися вдома та не мають коштів на відновлення та купівлю нового. Що зникає у жителів села, дізнавалася Кирина Москаленко. У селі Залізничне по вулиці Магістральній із серпня місяця системно викрадають залізні паркани, металеві сітки, труби та інші предмети. Це подвір'я пана Ігора. Тут він проживає 11 років. Перші крадіжки у нього були наприкінці серпня, остання сьома – кілька тижнів тому. Сума збитків – близько 30 тисяч гривень. Спершу грабіжники дісталися до сараю та літньої кухні. Зникли, розповідає, металеві каркаси, автомобільні запчастини і не тільки. В літній кухні, отут у мене стояв холодильник. Оце ж, бачите, який гармитер натворили. Познімали ось це, все з газової плити. Желізо зняли оцю плиту аж отуда. Каже, був свідком пограбування сусіднього будинку. Через це отримував погрози. Я визвав поліцію. Поліція приїхала через 2 години. Ну, вже ж ці діятелі загрузили машину. І вже теж приїхали на той момент, я ж це все прослежував. От. На слідуючий день їх визивали в сільський РОВД. Вони сказали, що це не вони, що це я звожу якісь щоти з ними. Грабіжники викрали на обох подвір'ях металеві сітки та залізні стовпці. Спочатку 4 виняли, потім буквально, чи я не знаю, через тиждень може, чи через півтора приїжджаю. Отут немає, немає цього. Сітки, рабіці, оце ми міряли шагами 20 метрів, і немає тут ще 3 стовбиків. Пані Любов каже, у селі грабування розпочалися більше 10 років тому. Спочатку залазили до будинку та забирали труби. Після того встановила решітку на вікна дачного будинку. Цьогоріч у серпні, говорить, повибивали стекла, зруйнували дах та позламували замки. Хотіли залізти у ту, як воно називається, ну то зараз де металом оббито. Вони його поклюцали чимось, не знаю, гострим, там досточки в нас удвоє, ну в хаті вони є, син його оббив металом. А потім ось шифер оцей, це вже ж поставили його на місто, бачите, там теж ж прийшлося ремонтувати. Пане Ігор, як і пані Любов, на всі крадіжки викликали поліцію. Чоловік каже, що на останню не приїхали. В інформаційному листі про результати розгляду звернення Ігора Давидка зазначено, що слідчі проводять досудові розслідування у відповідних кримінальних провадженнях. Карина Москаленко, Богдан Казиріт, Полтавські телевізійні новини. До нового року залишилося 2 тижні, а правоохоронці Полтавщини вилучили у браконьєрів більше 400 незаконно зрубаних ялинок. Перевірити законність зрубаної ялинки можна за допомогою чіпу. У ньому міститься інформація про походження хвойного дерева, назва підприємства, де вирощене, його адреса і телефон. Аби виявити порушників у Полтаві, поліція, екологічна інспекція і лісове господарство створили спеціальні рейдові групи. Вони перевірятимуть підприємців на наявність дозвільних документів, чіпів чи стрічок від лісових господарств. Порушникам закону загрожує штраф.
Якщо нас об'єднати штраф і ті збитки за ту ялинку, яку вони спиляли, це потягне в районі 1000 гривень. Якщо громадянин незаконно спиляв ялинку на території природно-заповідного фонду, там же мінімальний штраф буде 1700 гривень, максимальний 3655 гривень. Знаходили, скажімо так, спритні ділки, які з минулорічних ялинок вішали чіпи. Людина проходить, каже, і телефонує на лінію 102, говорить про те, що даний підприємець або особа, яка здійснює торгівлю, викликає підозру. На місце прибував наряд патрульної поліції і здійснював, тобто, безпосередню перевірку дозвільних документів. Скажімо так, на право заняття цієї діяльності, тобто на продаж ялинок там повинні були бути. І неодноразово документувались випадки, коли бірки на ялинки, які повинні бути начіплені на цих ялинках, коли їм видають лісові господарства, вони перебували в автомобілях, в бардачках автомобілів. Тобто ялинка продавалась без такого чіпа. Стежинкою добра – назва акції, яку влаштували працівники телерадіокомпанії «Лтава» для дітей, які перебувають на лікуванні в обласній психіатричній лікарні. Волонтери побували в гостях у малечі та привітали її з Днем Святого Миколая. Докладніше у сюжеті. Це твоя машина! Це твоя машина! Тобі подобається? Іграшки, книжки, канцелярське приладдя та солодкі гостинці. Їх отримали 20 дітей, які перебувають у відділенні обласної психіатричної лікарні. Чудово, що у дітей, дякуючи цим подарункам, дякуючи привітанням, зберігається віра у чудеса, віра у казку. Вони отримують більш позитивні емоції, вони щасливі. Дівчинка попросила ляльку. Дивися, яка лялька! Вау! Подарункова терапія сприяє також адаптації дітей до суспільства, каже заступник головного лікаря психіатричної лікарні Людмила Самолеліс. Вони дуже люблять гостей. З подарунками вони, чи без подарунків, з подарунками. Ну, як кожна дитина, звичайно ж, їм подобаються всі подарунки. І це спілкування. Головне для них – це спілкування з новими людьми. І це їх соціалізує. До свята готувалися заздалегідь. Для кожної дитини малювали особисту листівку, на якій записували бажання щодо подарунка. Потім їх розвішали на ялинці в холі телерадіокомпанії «Лтава», щоб кожен охочий міг виконати чиюсь мрію. Для волонтерки Насті Хоменко, каже, це позитивний досвід. Коли сьогодні дарили ці подарунки, я відчувала себе так, як ці подарунки дарили мені. Мені було так приємно, що ці діти подумають про себе краще. Нагадаємо, акцію «Стежинкою добра» організували працівники телерадіокомпанії «Лтава». Проводять її 13-й рік поспіль. Анна Комар та Євген Ковальчук. Полтавські телевізійні новини. Випуск новин завершено. Вдячна за увагу. Гарних вихідних. Побачимося. Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується хмарна погода, дощ, вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 1-6 тепла, а вдень 4-9 з позначкою плюс. У Полтаві вночі плюс 2-4, а вдень 7-9 вище нуля.